Слава Ісусу! Слава Богу! Ваше святе! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Мирові Бога слава! Здоров'я та спасіння їм! Що Господь Бог допомагав їм у всякому. Чуй, церкви, що ви зустріння Господа породи. Святі, молі, Бога за нас. Ми повинні і надалі єднатись, не розділятись. І тому і наші предговори, Боже, нам єдність подай. Бо через те, що у нас не було єдності, ми завжди терпіли поразки і стали поневоленими. А для того, щоб не бути поневоленим, треба мати єдність. 15 грудня. Ця дата назавжди закарбується в історії суверенної, незалежної, християнської, православної держави Україна. Цей день волею Божою народилася українська автокефальна, помісна, православна церква. Без волі Бога, без Божої допомоги цього точно не могло відбутися. Ще рік тому про це більшість і мріяти не могли. Слово Томас українці не знали. І деякі стверджували, що це точно ніколи не відбудеться, але точно не при нашому житті. І чому так могло статися? Тому що ми вірили, що Господь пошле нам незалежну церкву.